Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз блок новин. Для вас працюють в студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Поговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі. У «Метеора» з'явиться шанс на відновлення. На черговій сесії Дніпропетровської облради депутати прийняли в комунальну власність земельну ділянку під спорткомплексом. За словами першого заступника голови облради Геннадія Гофмана, це дозволить цьогоріч розробити проєкт реконструкції і в майбутньому все ж таки відродити легендарну спортивну арену регіону. «Метеор» протягом майже 30 років був місцем проведення змагань з різних видів спорту, масштабних театралізованих постановок, концертів та виставок. Було прийнято рішення прийняти в комунальну власність земельний участок під зрелищно-спортивним комплексом «Метеор», що дозволить нам в цьому році осуществить проєктування реконструкції і в будущем все-таки возродити цю легенду, легенду нашого регіону. Понад 170 сиріт Дніпропетровщини у 2021 році отримують власне житло. На покупку домівок та будівництво дитячих будинків сімейного типу область отримала майже 90 мільйонів гривень державної субвенції. Цьогоріч входини вже відсвяткували 30 хлопців та дівчат від 16 до 23 років. Раніше діти-сироти могли обрати житло лише в тому регіоні, де стали на облік. З 2021-го це можна зробити в будь-якому куточку України. Але тільки протягом року після надходження коштів на рахунок. Збираємо всі документи, допомагаємо збирати. Вони збирають всі документи, кошти перераховуються на їхній особистий рахунок в банку. І потім дитина вибирає собі, в якому місці вона хоче придбати житло, яке це житло, чи це частний будинок, чи приватний будинок, чи це квартира. Поначалу якось трошечки аж не вірилося, а потім вже почала вживатися, вже з містом трохи ознайомилась, хоча його трохи і не знала. Так вже і в садочок скоро запишемося. Будемо ходити рядом і садочок, і школа, і площадочка. Платити відмовляються. У Кам'янському «Коксохім», «Південкокс» та «Металургійний комбінат» не платять за оренду землі з 2020 року. Тож місто недоотримує мільйони гривень. Ці підприємства належать холдингу «Метінвест». Тож на сесії міськради депутати звернулися до власника з проханням виправити ситуацію. А ще затвердили екологічну програму на найближчі 5 років. Передусім у Кам'янському боротимуться з викидами найбільшого підприємства ДМК. Протягом 5 років на захист довкілля медкомбінат має витратити 1,5 мільярда гривень. Зокрема, там повинні встановити фільтри, аби в повітря не потрапив бензопірен. Цей канцероген небезпечний навіть у найменшій кількості. Окрім цього, у місті облаштують 2 екопости, що цілодобово моніторитимуть якість повітря. Теперь каждый из жителей сможет высказать свои пожелания и предложения, которые должны быть обязательно записаны и учтены при получении дозвола на выбросы, который ДМК планирует получить как самый большой загрязнитель нашего города. Это очень важно, такого никогда еще не было. Поэтому это большая победа для нашего города, это много было для этого приложено усилий. Мы писали и в министерство, и в областную администрацию. По итогу они рекомендовали городу организовать эти громадские слушания. Лікарям у поміч. Міська лікарня швидкої допомоги Кам'янського отримала новий рентгенограф. Медики без перебільшення називають це подією року, адже старому апарату 40 з лишком років. І взагалі в закладі, де приймають ургентних хворих зі всього міста, потреба в сучасному обладнанні була просто кричущою. Лікар-рентгенолог 8-ї лікарні Кам'янського Олександр Куріний показує, на якому ретроапараті до останнього часу доводилося працювати. Розповідає, обладнанню понад 40 років, тому скільки разів він був в ремонті, навіть не підрахувати. Він не зручний в плані керування, в плані обстеження пацієнтів, тобто високий стіл. Якщо пацієнта треба перекладати, це дуже важко, незручно. Але тепер з цим красенем італійського виробництва справи підуть набагато краще. Лікарі кажуть, сучасна цифрова діагностична система «Геліос» дозволяє робити високоякісні знімки на різних носіях, а доза опромінення вдвічі нижча, ніж у апарата попередника. Дека столу повертається вертикально на кут 90 градусів, що дозволяє обстежувати пацієнтів як в вертикальному положенні, так і в горизонтальному положенні, також під різними кутами. Дека опускається на 45 см, що дозволяє обстежувати пацієнтів малорухливих.
Про нове обладнання у лікарні мріяли не один десяток років, каже її очільник. Адже заклад – перший у місті за кількістю ургентних хворих, яких приймають щодня. Завдяки спільній роботі з депутатським корпусом міста вдалося придбати сучасний рентгенограф. На це з держбюджету виділили 10 мільйонів гривень. Спільний результат співпраці центральної, місцевої влади та медиків. В цій ситуації було, як на мене, найбільш показовим є дуже ефективна і гармонійна співпраця, була спрацьована якісно, швидко і надійно. Десь весь процес, наскільки я можу пам'ятати, продовжувався десь на протязі півроку, тобто це не є так багато. Найсучаснішому діагностичному обладнанню пасуватиме і щойно відремонтований рентген-кабінет. На це з міської скарбниці виділили 2 мільйони гривень. Кроме того, здесь в 8-й больнице на первом этаже за счет президентской программы производится капитальный ремонт приемного отделения, а также в этом году за счет местного бюджета будут полностью капитально отремонтированы кардиологическое отделение, травматологическое отделение и отделение политравмы. Радіють таким змінам і пацієнти. Віру Ковальову з дочкою-школяркою ми зустріли якраз у черзі до травмпункту. Жінка каже, робили знімки ще на старому рентгенапараті. Проте краєм ока вона вже встигла побачити нову апаратуру. Візуально пройшла, побачила новий рентген, то, звісно ж, апаратура відрізняється від старого. І старий рентген, наскільки нам звісно, більше злучає, ніж новий. І по знімкам нам не тільки буде видно череп, или, допустим, кость, будет более тщательно видно, объяснили, и сосуды. Торік у лікарні зробили майже 26 тисяч рентгенобстежень 17 тисячам кам'янчан. Тепер, говорять медики, зможуть приймати більше пацієнтів, а якість оглядів стане набагато кращою. Руслана Козирянська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Табло на зупинках та GPS-трекери на транспорті. Вже 2 роки у Дніпрі працює електронна диспетчерська електротранспорту. 6 операторів цілодобово моніторять дорожню обстановку та оперативно реагують на зміни, що відбуваються на маршрутах та аварійні ситуації. А незабаром на зупинках з'являться показчики, де відображатиметься інформація про рух міських автобусів. Подробиці далі в сюжеті. Анна Корчань працює в електронно-диспетчерському центрі. Вона стежить за ситуаціями на маршрутах та коригує рух транспорту. Зміни на дорогах Дніпра оператори бачать у реальному часі. Все завдяки GPS-трекерам на тролейбусах, трамваях та автобусах. В програмно-технічному комплексі ми відстежуємо рух автобусних маршрутів. Контролюємо їх, виявляємо непрацездатне обладнання. У разі необхідності, якщо звертаються пасажири, інформуємо їх про інтервали руху на маршруті, перші останні відправлення. В електронній диспетчерській щодня працюють 6 операторів. Вони цілодобово стежать за дорогами. І раптом що, повідомляють екстреним та аварійним службам. Діяти фахівцям треба миттєво, бо електротранспорт, на відміну від автобусів, не може об'їхати перешкоди. Трамвай или едет, или не едет. Если у него препятствие на маршруте, соответственно, надо его устранить. Когда поступает информация в оперативно-диспетчерский центр, что есть какая-то либо поломка на маршруте, либо автомашина застряла на колее, мы знаем, что нам надо либо бригады энергослужбы, это контактная сеть, либо бригады РСУ, это путь наш отремонтировать, либо это направить эвакуатор, либо 102. Либо 103. Крім того, диспетчери передають інформацію на електронні табло на зупинках. Їх понад 150. Там відображаються номери маршрутів, напрямок руху, через скільки прибуде трамвай або тролейбус, а ще час і температура повітря. У міськраді кажуть, вже незабаром у Дніпрі з'являться перші показчики, що інформуватимуть про рух автобусів. Зараз у тестовому режимі є піктограми, по яким можна побачити, що це за тип транспорту. Це автобусні або трамвай, або тролейбуси, тобто буде відрізнятися піктограмами, а також буде назва маршруту. У бігущій строці буде написано, за яким маршрутом саме рухається цей транспорт. 15 нових табло на проспекті Яворницького, вулиці Титова, житловому масиві Тополя та проспекті Слобожанському встановлять вже до кінця березня. Показчики будуть більші, ніж попередні. І інформуватимуть не про 4 маршрути, а про 8. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Кожна 25-та оплата за проїзд у 2020 році була безконтактною. Це майже удвічі більше, ніж у 2019 році. За допомогою картки або смартфону дніпряни можуть платити у метро, трамваях та тролейбусах. Найбільш популярними електронні оплати стали на трамвайному маршруті номер 1, адже це найбільш завантажений напрямок у місті. Найменше на маршрутах 14 та 16. За словами спеціаліста департаменту транспорту Дніпровської міськради Івана Васючкова, популярність електронних квитків зростає. Відтак, транспортники намагатимуться пропонувати пасажирам більше варіантів оплати проїзду. Треба розуміти, що це додаток, який належить Приватбанку, але картки можна використовувати будь-яких інших банків. Тобто цей додаток можна додати свою картку, наприклад, інших банків і використовувати як засіб для платежу за проїзд. А я наразі з вами прощаюся та нагадую, що в перший весняний день увесь світ ще відзначає День компліментів. Тому бажаю дарувати та приймати компліменти і посмішки один від одного. Не забувайте і про гарний настрій. А більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі в ефірі!